Доброго дня, наші учасники. У нас вже починають під'єднуватися всі наші слухачі. Ми буквально пару хвилин зараз почекаємо, щоб всі сотні людей з регіону Східної Європи, Південно-Східної Європи, Центральної Азії до нас підключилися. Є кнопка перекладу, тому, будь ласка, на нижній панелі виберіть мову, якою вам зручно буде слухати. Наш вебінар перекладається англійською, боснійською, албанською, грузинською та російською. Тому, будь ласка, вибирайте мови, які вам зручно. Мене звати Вікторія Каленюк, я координатор системи REACT, яка впроваджується в рамках регіонального проєкту Глобального фонду Альянсом громадського здоров'я. Ми документуємо порушення прав людини та випадки дискримінації серед представників вразливих груп щодо ВІЛ. І в рамках 16 днів активізму проти насильства щодо жінок та дівчаток ми проводимо такі три цікаві вебінари. У нас дуже цікава зіркова спікерка з України. Дуже багато хто з України приєднувались на вебінар, саме знаючи ім'я нашої спікерки. Людина з колосальним досвідом. Пані Марта пізніше розкаже трошки про себе. Поки ми очікуємо, нехай під'єднаються всі учасники, то ще кілька технічних моментів. У нас уже був один вебінар. Я запис цього вебінару скину в чат і також скину сторіночку, де ми його опублікуємо. На жаль, через проблеми з світлом в Україні нам трошки тяжко оперативно публікувати інформацію, тому просимо вибачення за затримку. Ми обов'язково опублікуємо всі записи на сторінці кампанії «16 днів проти насильства». У вас буде час переглянути записи і у вас буде час пройти фінальне тестування. Фінальне тестування ми оголосимо після третього вебінару в п'ятницю. І у вас буде 2 тижні, щоб його пройти. Тобто пройти тестування та отримати онлайн-сертифікат можна буде до кінця цього року. Сертифікат буде іменний, там буде ваше ім'я і прізвище, яке ви вкажете, і він прийде вам на пошту. Так, ми ще чекаємо. Якщо раптом є питання, можна їх задати в чаті. Можна привітатись з колегами в чаті. Якщо є питання по темі матеріалу, які пані Марта буде викладати, тому, будь ласка, тоді, будь ласка, використовуйте кнопку питання-відповіді Q&A. І там задавайте свої питання. Питання можна задати анонімно, можна задати публічно. Ми будемо намагатись відповідати на всі ваші питання. Так, ще буквально хвилинку ми чекаємо. І зможемо розпочинати. Так, ну, я думаю, вже можемо розпочинати. У нас вебінар іде в записі, тому раптом, якщо хтось пізніше приєднається, то можна буде прослухати в записі. Пані Марта, я вам передаю слово, вручаю вам всіх наших слухачів і буду слідкувати за питаннями, відповідями, щоб вчасно вам їх задавати. Тому, будь ласка, учасники, користуйтесь Q&A-кнопочкою, щоб задавати питання пані Марті. Пані Марта, мікрофон. Дякую, Вікторія. Вітаю всіх учасниць і учасників. Дякую за запрошення, за увагу до такої важливої тематики з моєї точки зору. Зараз я почну поширювати свій екран. І тут у нас буде так, почекайте, я ж. Є коротко про те, хто я є. Я працюю в громадській організації «Центр жіночої перспективи». Це організація, яка вже 25 років працює в Україні. Ми фізично знаходимося у Львові і все ще
далі ми продовжуємо працювати у Львові. Львів зараз це один з найбільших таких хабів для внутрішньопереміщених осіб. В нас, наприклад, в організації від одного притулку ми перейшли до 7 притулків. Ми надаємо комплексні послуги, як прямі, так і багато працюємо з людьми, які працюють з нашими цільовими групами. Це в основному жінки у кризових життєвих обставинах. Переважно це постраждалі від домашнього і гендерно зумовленого насильства. Я надаю психотерапевтичні послуги в нашій організації. Це, ну, мої основні інструменти – це EMDR, КПТ і схемотерапія. І також я працюю багато з групами, в тому числі з групами фахівців, психотерапевтів, психотерапевток, поліції, суддів і інших цільових груп для того, щоб... Основна ідея полягає в тому, щоб соціум, щоб простір, в якому перебуває постраждала особа, був чутливий до її страждань. І сьогодні ми вже вдруге зустрічаємося. Минулого разу, в понеділок, ми трошки детальніше розпакували основні моделі, на які треба зважати, працюючи з випадками насильства, зокрема домашнього і гендерно зумовленого насильства. Сьогодні ми будемо говорити про домашнє і гендерно зумовлене насильство зі сторони кривдників. Тобто ми будемо зосереджуватися на тих моделях, на тих впливах, які спонукають людину здійснювати насильство. Ми вже в понеділок почали говорити про одну з таких моделей, і зараз я до неї підійду. Отже, я вже можу починати, так, Вікторія, переходити до теорії? Так, так, я думаю, будемо починати. Окей, дякую. Я думаю, що я собі так фантазую, що всі присутні знають про те, що ми маємо 4 форми насильства. Ці 4 форми є зафіксованими, прописаними в українському законодавстві, але також в багатьох міжнародних документах, в тому числі і в Стамбульській конвенції. Це фізичне насильство, психологічне, економічне і сексуальне. Тобто це 4 такі форми насильства, які ми ідентифіковуємо і які ми розрізняємо для того, щоб краще розуміти і деталізувати, що відбувається. І, власне, модель, про яку ми почали говорити в минулому вебінарі, це міннесотська модель колеса насильства, влади і контролю. Ця модель називається або колесо влади і контролю, або міннесотська модель колеса насильства. І я трошки минулого понеділка розповіла про те, почала розповідати, в чому полягає суть міннесотської моделі. Зараз я коротенько повторю. Міннесотська модель зосереджує увагу людей, які працюють з нею, на тому, що на початку будь-яких насильницьких стосунків, будь-якого насильства знаходиться психологічне насильство. Все починається з психологічного насильства. І якщо це психологічне насильство працює, то фізичне насильство не застосовується, тому що бажане, тобто влада і контроль, може бути реалізовано через психологічне насильство. І ця модель, власне, цей нюанс дає нам розуміння того, що коли ми маємо вже контакт з людиною, яка має на собі видимі знаки фізичного насильства, то це означає, що вона дуже ймовірно вже там
досить довго страждає від психологічного насильства. І тому навіть якісь невеличкі тілесні ушкодження ми маємо сприймати дуже серйозно, тому що це означає, що вже психологічне насильство триває досить довгий період. Міннесотська модель ставить в серцевині поведінки кривдника, тому що, власне, міннесотська модель зосереджує свою увагу на стратегіях поведінки кривдника. Всередині цієї моделі є потреба влади і контролю. Міннесотська модель нам каже про те, що людина здійснює, починає здійснювати насильство під дією основної такої мотивації, потреби влади, встановлення влади і контролю над життям іншої людини. Ти будеш робити так, як я сказав чи сказала, ти будеш, я не знаю, працювати або не працювати, носити ті речі, які я сказав чи сказала, писати уроки тоді, коли я сказала. Тобто я краще знаю, що ти маєш зараз робити. І це оця динаміка, коли я встановлюю свою перевагу сил і реалізовую цю перевагу сил. І зараз ми поговоримо про ті основні стратегії, які застосовує кривдник для того, щоб цю владу і контроль встановити. По-перше, це примус і погрози, залякування. Тобто ми маємо такий... Людина встановлює таку атмосферу, коли постраждала особа постійно мусить оглядатися на чи так очікувати на те, що вона отримує якісь там розпорядження, якісь такі накази, роби так. І це дуже директивно, дуже однозначно. Я краще знаю, якщо ти не будеш робити так, то буде там тобі боляче. Чи... Тобто він прямо говорить, якщо ти не будеш, наприклад, то... ну там щось робити, не будеш мене слухати, то буде, значить, якісь наслідки. І він досить часто називає, які наслідки будуть. Наприклад, наслідки можуть бути фізичного характеру, тобто він розповідає, що відбудеться, як він буде її там знищувати, чи розповідає, в якій там... ну, тобто, досить такі бувають жахливі перспективи, вплоть до погроз вбивством. І ці погрози сприймаються, як правило, дуже... дуже серйозно, тому що вона має підстави боятися, що ці погрози можуть бути реалізовані. І тут кривдник може вчиняти це насильство. У мене зараз, наприклад, є клієнтка, котра говорить про те, що він дзвонить з інших номерів, вона не ідентифікує, які це номери, і він каже, що ти будеш там похована на такому-то кладовищі, розповідає якісь деталі, тобто, і це дуже сильно вводить в стрес людину, яка є постраждала. Такі залякування дуже швидко і досить часто досягають бажаного, влада і контроль реалізовуються. Ізоляція. Ізоляція, ми будемо в п'ятницю більше говорити про ізоляцію. Одна з ключових таких стратегій, коли кривдник від
перерізує, скажімо, відрубує будь-які контакти людини постраждалої з соціальною групою підтримки. Тобто досить часто він, наприклад, там знищує мобільний телефон для того, щоб вона не мала ніяких контактів, якщо немає там якихось хмарних збережень, то вона залишається без контактів. Він забороняє там контакти з близькими, з батьками, з мамою, з подругами і так далі. Тобто ізоляція – це одна з таких ключових стратегій, які ми тестуємо, ми спостерігаємо. Я завжди питаю в постраждалої про те, які люди є навколо вас, хто вас може підтримати, з ким ви можете поділитися тою біллю, в якій ви живете, тими проблемами, в яких ви живете, хто може вам допомогти і так далі. Тобто ізоляція – це також дуже ключова стратегія встановлення влади і контролю. Вона залишається ніби на самоті і немає звідки почерпнути цей ресурс, немає з ким порадитися, немає з ким поговорити. І тому дуже важливі ті рекомендації, які дає, наприклад, Стамбульська конвенція щодо створення гарячих ліній, щодо створення пунктів чи служб. І, власне, якщо ви працюєте в таких системах чи організаціях, це надзвичайно важливо бути просто поряд з людиною, котра хоче порушити цю ізоляцію, тому що досить часто вона дуже самотня, ця людина. Наступною стратегією є применшення, заперечення і обвинувачення постраждалої. Тобто він каже, що я там тобі зробив, тебе таке ніжна шкіра, я взяв, просто потримав за руку, і в тебе вже синці, ніяких там великих проблем немає. І це вони застосовують дуже часто в комунікаціях з правоохоронними органами. Ми бачили ці тенденції на колесі Елеонор Волкер, про які говорили минулого разу. Тут, власне, ці стратегії виписані в окрему сферу. Маніпуляція дітьми. Маніпуляція дітьми – це одна також поряд з ізоляцією, одна з таких дуже ключових стратегій встановлення влади і контролю над постраждалим. Кривник каже про те, що ти можеш собі йти на всі чотири сторони, але дитина залишається зі мною. Або, наприклад, і тоді вона вже не йде, тому що дитина, наприклад, хвора, потребує, от у нас був кейс, коли дитина потребує якихось медичних від астми медичних процедур, і він дуже проти тих процедур, і дитина просто ризикує життям, залишившись без допомоги. Вона фактично не має можливості залишити цю дитину і залишається з кривдником. Маніпуляції дітьми бувають в різний спосіб. Наприклад, маніпуляції дітьми ми дуже часто бачимо вже після сепарації, коли кривдник втратив владу і контроль. Наприклад, вони розлучилися, вона переїхала кудись там в інше місце жити, і він встановлює, наприклад, час побачень, відвідує дітей і в такий спосіб починає маніпулювати дітьми. Наприклад, в нас були кейси, коли кривдник дарував дитині м'яку іграшку з встановленими там мікрофонами в цій м'якій іграшці, або дарує дитині мобільний телефон, а кожний вечір дзвонить і просить, щоб дитина познімала, що відбувається. Тобто тут йде мова про те, що для нього важливо
не стосунок з дитиною, не взаємодія з дитиною, а відновлення влади і контролю, який він мав і втратив через сепарацію. Тут дуже такий приклад, який ми мали, такий дуже ілюстративний приклад маніпуляції дітьми, коли кривдник просив опікунську раду і потім суд, через суд він просив призначити йому час побачень, місце побачень в квартирі, де живе постраждала. Вона сказала: приходь, ми домовимося, я тобі виведу дітей, ти з дітьми гуляй, потім повертай. Але йому цього було мало. Він хотів, щоб зустрічі відбувалися на території, де вона проживає, а вона не мала бажання його впускати в цей особистий простір. Тобто, і ми маємо дивитися, як відбуваються ці, що з дітьми. Якщо ми маємо справу з кейсом, де є діти, то дуже важливо спитатися, що з дітьми, в якій вони, в якому вони статусі, в якій вони позиції, скажімо. Тому що діти дуже часто, ми говорили минулого разу трошки про дітей, коли діти можуть бути рушійним фактором для того, щоб вивести постраждалу з синдрому набутої безпорадності. Тут також важливо розуміти, що діти дуже часто до певного віку приймають вину на себе, в них таке егоцентроване сприйняття світу, тобто вони сприймають світ через призму, що я в центрі світу, і все відбувається тому, що я. Тому що там дощ падає, тому що я там щось захотів. Я не знаю, тато б'є маму, тому що я щось там не зробив чи не зробила. Тобто в них все відбувається, тому що я. І коли дитина спостерігає за насильством, вона дуже часто бере відповідальність за себе. Тут я можу навести такі дослідження, які відбулися в Італії досить вже давно. Італійські дослідники довели, що дитина, яка спостерігає за насильством, може бути значно більше травмована, ніж та дитина, котру один з батьків б'є, і другий з батьків допомагає цій дитині вийти з цієї травми. Тобто, коли така дитина спостерігає, то вона переживає таке метафоричне, ніби вона стає, втрачає двох батьків. Вона метафорично осиротіває, тобто вона розуміє, що зараз вона не потрібна ні одному з них. І це дуже добре враховує, власне, Стамбульська конвенція, рекомендуючи державам, які є сторонами цієї конвенції, розглядати дитину свідка як дитину, яка постраждала від домашнього насильства, і це досить такий добрий підхід. Тобто маніпуляції дітьми в цих стратегіях при встановленні влади і контролю є одна з таких ключових. Далі є, з моєї точки зору, найключовіша така стратегія чи корені цієї насильницької поведінки чоловіків проти жінок – це гендерні аспекти, гендерні корені. Коли
Ми починаємо розпаковувати цю стратегію. Нам потрібно зрозуміти або нагадати собі про те, що, на жаль, ми живемо в патріархатних культурах, патріархатних країнах, де насильство легітимізовано і передано чоловікам з початку соціалізації. Тільки хлопчик народжується, йому делегується насильство. Йому батьки рекомендують відстоювати свою іграшку, забирати свою іграшку, не плакати, бути сильним, бути активним, бути таким, хто приймає рішення. І ця дитина через сигнали соціального оточення найближчого розуміє, що ця поведінка є схвальною, схваленою. З другої сторони, ми маємо такі самі подібні сигнали до дівчаток, але вони з протилежним змістом. Ми в такий спосіб гендеруємо дівчинку, щоб вона була орієнтованою на потреби інших людей, щоб вона була чутливою, щоб вона була такою обслуговуючою. Дівчатка в нас гендеруються чи соціалізуються в такий спосіб, що вони орієнтовані на стосунок, на встановлення стосунків, на те, що вона має вийти заміж, що вона має підлаштовуватися під потреби сім'ї, чоловіка. А чоловік гендерується як такий, що приймає рішення і може застосовувати насильство. І, власне, використовуючи ці чоловічі привілеї, чоловіки дуже часто встановлюють владу і контроль в тому числі в сім'ї. Коли ми чуємо такі історії про те, що він каже, що тільки тому, що я чоловік, ти будеш робити те, що я сказав. В моїй сім'ї жінка не буде працювати. В моїй сім'ї жінка не має права в такий спосіб говорити. Тобто це речі, котрі в культурі, котрі є такими наскрізними, дискурсивними так званими. І коли ми починаємо глибше заглиблюватися в цю тематику, ми бачимо дуже багато цього. І це корінь і корені, які живлять насильство. Це основна живильна система насильницької поведінки. І далі, коли ми будемо говорити про програми для кривдників, власне, починаючи розбиратися з цими гендерними коріннями, кривдники починають розуміти, в який спосіб вони стають кривдниками, в який спосіб соціум їх створив в такій ролі і передав їм оці повноваження здійснювати владу над іншими людьми. Наступна стратегія досить поширена зараз, і вона стала дуже видимою, наприклад, в Україні, коли почалася епідемія ковіду, коли дуже багато бізнесів закрилися, коли багато людей втратили роботу. Це економічне насильство. Ми спостерігали такий тренд навіть, коли постраждалі, котрі вже дистанціювалися, вони вже знайшли роботу, знімали квартири, жили окремо. Коли вони втратили під час ковіду роботу, вони змушені були повернутися до кривдника назад в квартиру, тому що в неї там була, наприклад, частка квартири, і вона не мала більше можливості, де жити. І ми в той час робили опитування наших колишніх клієнток, і ми зустрілися з значним зростанням насильства в зв'язку з економічним насильством, коли люди
розповідали про те, що почався дуже такий сильний пресінг щодо витрачання коштів, щодо заробляння коштів. На тій основі починалися якісь там дискусії щодо кредитів і так далі. І це досить часто було не в інтересах сім'ї, не в інтересах постраждалих, а мало чіткі ознаки економічного насильства. І ми спостерігаємо економічне насильство особливо в вразливих категорій постраждалих. Ми бачимо, що якщо, наприклад, жінка має там додаткові ознаки вразливості, дуже часто вона має багато боргів, вона має якісь значні кредити, вона досить часто експлуатується і виконує ту роботу, яку би не мала виконувати. Тобто домашнє насильство і власне економічна експлуатація, вона дуже пов'язана, тому що досить часто такі жінки мають там ознаки фізичного насильства на тілі, і тому їх працедавці не завжди радо приймають на роботу. Досить часто ці жінки мають проблеми зі здоров'ям, і користуючись цими такими умовами працедавці просто беруть таких людей на дуже низькі нелегальні роботи. І досить часто кривдники долучаються до цього економічного насильства, в такий спосіб також там примушуючи жінку до заробляння грошей. Друга сторона економічного насильства – це те, що кривдник обмежує її економічну активність. Він каже про те, що тобі не потрібно працювати, ти маєш дбати про нас, і я буду заробляти, а ти не працюєш. Хоча вона хоче працювати, вона повідомляємо про те, що вона планує йти на роботу і так далі. Тобто оці от основні стратегії психологічного насильства, вони, зокрема психологічного насильства, вони досить добре допомагають кривднику встановлювати владу і контроль. І коли вони вже починають давати збої з його точки зору, тобто вони не працюють так, як він би хотів, він застосовує власне фізичне насильство. І це фізичне насильство, як ободок цього колеса велосипедного, воно укріпляє ці сфери психологічного насильства і тримає їх всіх в такому одному в одному місці, фактично утримує це психологічне насильство. Тобто фізичне насильство посилює психологічне і ефективізує психологічне насильство. Небезпека фізичного насильства змушує постраждалих підкорятися кривднику значно швидше, якщо було фізичне насильство. Це така одна з таких ключових моделей, і вона, власне, чому мінесоцькі колеги сказали про те, що вони на противагу моделі Еліонор Уокер пропонують цю свою модель колеса насильства, тому що, власне, мінесоцька модель зосереджена на стратегіях, поведінкових стратегіях кривдника. Вона не зважає, взагалі не бере до уваги поведінку постраждалої особи. Ми будемо трохи більше про це говорити далі, але це також ключовий такий аспект, про який ми маємо пам'ятати.
Насильство відбувається не тому, що постраждала, щось робить не так, чи щось не робить, чи щось, не знаю, відчуває, чи якось виглядає не так. Насильство відбувається тому, що кривдник хоче встановити владу і контроль. Тільки причина насильства тільки в поведінці кривдника. Я вирішую, чи здійснювати насильство, чи не здійснювати. Якщо ми подивимося на аналогію стосунку дорослої людини і дитини, то тут ми дуже, там, це можна видимо побачити. Як би дитина себе не вела, тільки моє рішення, чи бити цю дитину, чи не бити. Моє рішення як людини, яка має перевагу сили і може реалізувати цю перевагу сили. Якщо мене, як людину-кривдника, не влаштовує щось в поведінці, чи в там вигляді, чи в будь-якій репрезентації людини, з якою я живу, я маю прийняти рішення зробити щось зі своїми бажаннями встановити владу і контроль. Тобто тільки я можу це зробити. І я приймаю рішення, чи кривдити, чи не кривдити цю людину. Тобто фактично оця умисність, про яку ми говорили, коли говорили про колесо Леонор Вокер, коли ми говорили про фази насильства, вона на це моє рішення, це мої свідомі дії здійснити насильство. І я досить часто чую такі історії про те, що поліцейський сказав, що він вас ще не так б'є, я би вас ще більше бив. Те, що у вас відбувається, наприклад, вдома, те, що у вас тут безпорядок, чи ще там щось, це порушення прав людини, які допускають ці кривдники. Тобто, якщо не підходить безпорядок вдома, чи не підходить комунікація, чи не підходить стосунок, я можу зробити крок в сторону і сказати, давай будемо жити окремо, чи будемо в якийсь спосіб інший вирішувати ці проблеми, які ми маємо. І, власне, на стороні кривдника є рішення кривдити чи не кривдити. Як би постраждала себе не вела, все одно рішення приймає кривдник. Також досить часто є такі коментарі про те, що ой, я не пам'ятаю, що я робив, я випив, я не до кінця володів своєю поведінкою. І тут також, якби з моєї точки зору, дуже проста відповідь. Якщо ти знаєш, що на тебе психоактивні речовини діють в такий спосіб, що ти перестаєш контактувати з реальністю і не знаєш, що ти робиш, тоді ти перестаєш вживати психоактивні речовини і береш це під свій контроль. Тобто є такі моменти, коли людина не контролювала свою поведінку. І ці стани, так звані афективні стани, коли вони встановлюються комісією спеціалістів, які можуть побачити, чи ця людина дійсно не контролювала, чи контролювала. Коли я часом контактую з кривдником, який каже про те, що я там випив і не контролював себе, я питаюся, от ви, коли випили, ви з кимось робили якісь там бійки, вчиняли якесь насильство? Ні, нічого, я там на роботі випив, прийшов додому і кажу, поки ви йшли додому, ви зустрічали якихось людей? Так, зустрічали. Зустрічав. Ви їх зачіпали, щось ви робили з ними? Ні, я нічого, я от... І це означає, що він контролює свою поведінку, тому що він приходить додому, він переступає поріг,
І тоді в нього цей контроль так якби відключається. І насильство здійснюється виключно до конкретних осіб, до конкретних членів його родини. Так. І таке одне з таких ключових сьогодні досліджень, про які я сьогодні хотіла би з вами поговорити, це дослідження Добашів, яке було проведене в тюрмі для чоловіків, які вбили своїх партнерок чи дружин. Одна з цих людей, дружина, вона працювала психотерапевткою в тюрмі такій, і вона почала бачити специфіку тих людей, які сиділи за вбивство партнерок. Вона, це була тюрма, в котрій сиділи різні вбивці. Це були і там люди, які вчинили якісь розбої, якісь ДТП з фатальними наслідками. Але вона вирішила знайти якісь спільні риси, які об'єднують всіх кривдників, вбивць своїх дружин або партнерів. І вона почала досліджувати, вона підключився її чоловік, котрий був соціологом, і вони зараз мають досить добрі публікації, вони далі заглиблюються в цю тематику. Ви можете придбати, ми, наприклад, купили їхню книгу англійською мовою з їхніми детальними дослідженнями власне цих тематик. І що вони побачили? Вони, їхнє бажання було спростувати або доказати ті стереотипні судження, які були на той момент про кривдників. Що саме вони перевіряли? Вони перевіряли, наприклад, який вплив дитинства на те, що людина буде кривдником. Тобто, я думаю, ви також зустрічаєте такі, я не знаю, коментарі про те, що якщо дитина бачила, як тато б'є маму, то ця дитина обов'язково в дорослому віці буде продовжувати насильство. Є навіть така в нас формула, що насильство породжує насильство. Якщо ти б'єш дитину, то дитина буде бити там свою дружину чи своїх дітей. Це фактор підвищеного ризику, це дуже сприятливий фактор для того, щоб дитина продовжувала цю насильницьку поведінку, але це не є необхідною і достатньою умовою за дослідженнями Добашів. Тобто Добаші довели, що не обов'язково всі кривдники, які зараз є кривдниками, в дитинстві мали значні там фізичні покарання. І тут ви бачите, що 11%, лише 11% цих вбивць спостерігали, як батько бив маму. Лише 17% жили з опікунами і родичами. Вони досліджували, наприклад, чи були в повних сім'ях, чи не в повних, чи розлучені, чи там в притулках жили і так далі. І ми бачимо, що 29% дітей мали досвід насильства в дитинстві. І основна маса цих кривдників, які сиділи в цій тюрмі, вони насправді жили не в насильницьких сім'ях. Далі вони досліджували насильство, види насильства, яке насильство відбувалося щодо цієї дитини в дитинстві.
Фізичне тільки 20%, 5% сексуальне насильство, 75% не було застосовано до них ні фізичного, ні сексуального насильства. Хоча була така думка чи припущення про те, що гіпотеза про те, що всі кривдники, такі особливо жорстокі кривдники, вони були сексуально скривдженими в дитинстві. І тому це дослідження спростовує цю гіпотезу. Тобто люди, котрі вбили своїх дружин, вони не були в переважній своїй більшості дітьми, яких скривдили, в тому числі сексуально. Поведінка в школі була 50 на 50. Тобто це дослідження охоплювало весь життєвий шлях цього вбивці. Вони досліджували соціальні контакти, соціальні зв'язки, досвід на робочому місці, якийсь бекграунд антисоціальної поведінки. Тобто в школі вони були 50 на 50. Деякі з них були дуже успішними, гарними, соціально схваленими дітьми. І ніхто би там зараз не сказав про те, що вони будуть там закінчувати своє життя або значну частину життя перебувати в тюрмі для вбивць. Значить, психоактивні речовини, зловживання психоактивними речовинами. Ми бачимо, що тут підпис трошки з'їхав. Ми бачимо, що 20% вживали алкоголь. Була така теорія, була така гіпотеза, що якщо підлітки до 14 років зловживають психоактивними речовинами, то власне в цей період здійснюється формування імпульс контролю, і коли ми вживаємо, ми маємо досвід зловживань психоактивними речовинами, то в дорослому віці буде значно нижчий цей імпульс контроль, і тому досліджувалося, як було в них з зловживаннями психоактивними речовинами до 14 років. І ми бачимо, що 66% з цих людей взагалі не вживали ні алкоголю, ні наркотиків. І це також якби момент, який доводить про те, що ці гіпотези, котрі гуляють по різних там, в тому числі професійних спільнотах, вони не завжди мають підтвердження в реальності. Так. Далі дослідження стосувалося їхньої позиції на робочому місці. Були різні також. Тобто, фактично, добичі довели, що кривдниками стають люди з різним бекграундом. Вони були дуже такими, деякі з них були дуже такими надійними людьми, з добрим фасадом. І ми зараз, коли дивимося через призму цих досліджень, ми бачимо досить багато таких зовні дуже успішних людей, які є кривдниками, на яких є скарги на те, що він домашній насильник. І це дослідження показало, що кривдники дуже часто мають досить добрий імпульс-контроль відносно всіх людей, з котрими вони спілкуються, а здійснюють насильство тільки відносно там кількох осіб. Як правило, це члени їхньої родини,
Це може бути там жінка з дітьми, чи старенькі батьки, чи інші вразливіші люди, з котрими він має значну перевагу сил. Відносно інших людей він ніякої насильницької поведінки не демонструє, і він має дуже чіткий такий успішний фасад. У нас був такий, такий кейс в роботі, коли кривдник дзвонив до подруг своєї дружини і питався там, наприклад, рецепт салатику. Він казав: ой, слухай, ти такий гарний салатик робила, давай скажи мені, як його зробити, моя дружина зараз буде вертатися додому, і я їй зроблю цей салатик. І ця дружина каже: він ніколи в житті собі навіть чаю не зробив, не то що салатику, але він робив оцей фасад, він здійснював таку, реалізовував таку картинку, що він такий от дбаючий чоловік. І вона каже: якщо би ви поговорили з моїми подругами, з моїми знайомими, вони всі захоплені від нього. Він має дуже гарне почуття гумору, він дуже такий комунікабельний, дуже такий джентльмен до інших жінок. Всі захоплюються, всі заздрять мені, що в мене такий чоловік. Але коли б вони знали, що відбувається, і потім, коли ми приносили в суд докази, фотографії, його смски, фотографії тілесних ушкоджень, коли заслуховувалася їхня донька, і донька розповідала, що відбувалося, то ну, насправді цей фасад, він ну, виявився дуже таким далеким від істини, скажімо так. Отже, повертаємося до дослідження добишів. Багато з них були такими, що там працювали тимчасово чи там від можливості до можливості. Інші мали судимості, деякі не мали судимостей, деякі мали судимості за ненасильницькі злочини. Тобто фактично їхня соціальна поведінка була дуже спектральна, вона дуже була широкого спектру. Вони були з різних соціальних груп, з різним досвідом і з різними стосунками з правоохоронними органами. І що їх поєднало, тобто нічого з цих припущень, які були на початку дослідження, не підтвердилося, але що їх поєднало? Їх поєднали глибинні переконання про постраждалих, про жінок, власне, глибинні переконання про жінок. Всіх їх, всі ті 105 чоловіків, які взяли участь в дослідженні, які на той момент сиділи за вбивство, у всіх у них було переконання, що всі жінки використовують чоловіків. Всі жінки використовують чоловіків. І коли я маю таке глибинне переконання, і коли я чоловік, до якого наближається жінка, в поле зору якого входить жінка, моя психіка під дію такого переконання переходить в дуже такий, знаєте, вона стає я стаю дуже напруженою, я очікую на скривдження, я очікую на те, що мене використають. Мене моя психіка переводить в тонус. І я в такому тонусі маю дуже так пильнувати за тим, щоби мене не використали. І моя психіка не витримує довго в такому тонусі мене тримати. Будь-яке таке напруження має мати вихід, має розслаблення отриматися. А коли чоловік з глибинним переконанням, що жінки несуть йому загрозу, живе з жінкою, то рано чи пізно він реалізовує цей страх і це упередження, і в кінці кінців вони вбили цих дружин.
І ну, це дуже ключове таке переконання, яке ми зустрічаємо не тільки у вбивць. Ми зустрічаємо ну, не то, що не стільки у вбивць. Ми взагалі не працювали ще поки що з самими вбивцями. Ми працюємо з жінками, які страждають від насильства, і зустрічаючись час від часу від з кривдниками в судах, чи вони інколи досить рідко, але інколи приходять до нас в офіс, чи починають нас розшукувати, шукаючи за постраждалими, наприклад, в притулку. Ми зустрічаємо це глибинне переконання, що жінки використовують чоловіків. Просто так вона зі мною не є. Зі мною не можна бути просто так. Вона від мене щось хоче. Або сексу, або грошей, або, не знаю, квартиру, чи ще там щось. І тому я маю бути насторожі для того, щоб мене не використали. Я маю попередню її контролювати, я маю мати владу і контроль над нею для того, щоб мене не використали. І це, ну, з однієї сторони, тут є дуже багато таких психологічних коренів цього глибинного переконання, але з другої сторони, це також і гендерні корені. Це ну, додало сюди дров до вогню, власне, його соціалізація, його виховання. Хтось ну, під дією якихось факторів він отримав це глибинне переконання, що всі жінки використовують чоловіків. Друге глибинне переконання, яке об'єднало їх всіх, було те, що жінка не має спектру поведінки. Вона або дуже добра, або дуже погана. Або вона ідеальна там принцеса, чи берегиня, чи там якась господиня, або вона там остання повія, яка буде вступати в контакт зі всіма, хто тільки там на неї подивиться. І я, і тільки я маю можливість її контролювати. І я маю, я мушу її контролювати, тому що якщо я тільки послаблю, чуть-чуть послаблю свій контроль, то вона відразу піде по руках. Він так і говорить часто в суді, якийсь кривник каже, пане суддя чи пані суддя, ви нас не розлучайте. Я знаю, як з нею навести порядок. Вона може бути доброю дружиною. Їй тільки треба звільнитися з роботи, тому що там купа тих всяких чоловіків, які на неї там якось не так дивляться. І все буде в нас добре. Я то все повирішую. Тобто, фактично, от в цій комунікації він демонструє те, що він розглядає її як об'єкт, сексуальний об'єкт, який не має власної спроможності вирішити, з ким цій людині вступати в сексуальний стосунок, з ким не вступати. Тобто він трактує свою партнерку як оцю нижчу особу, яка не вирішує сама. Її будуть використовувати сексуально, в тому числі, всі, кому тільки захочеться, і вона не спроможна вирішувати про своє тіло самостійно ніяк. І це також такий важливий ключовий момент, це глибинне переконання. Тому що вони там не обов'язково це глибинне переконання наступає перед вбивством. Це глибинні переконання кривдників, які от ходять навколо нас. І вони дуже часто починають надзвичайно ревнувати.
вони появляються, наприклад, на робочому місці ні з того, ні з цього. Вона каже про те, що я ніколи не знаю, що від нього очікувати. Він ніколи ще ні разу не сказав мені правду, що буде відбуватися. Він каже, наприклад, я буду в 2-й годині, а приходить в 10-й, або я буду... там робити одне, а робить зовсім інше. Тут мені поступають запитання, я прокоментую відповіді на ці запитання після презентації. Так. І третє глибинне переконання щодо тих кривдників про жінок, це те, що жінки повинні дбати про сексуальні і побутові потреби чоловіків. Це, ну, таке, знаєте, святе переконання, що ти маєш виконувати свій обов'язок. Твій обов'язок – це... щоб, в нас так один кривник сказав, я трошки його переформулюю, щоб можна було в ефір пускати, але він сказав так, твій обов'язок, щоб завжди було, що їсти вдома, щоб завжди було чисто вдома, і щоб ти завжди була готова до сексу, коли я захочу. Тобто твої потреби взагалі, про твої потреби ніхто не дбає, не питає, не цікавлять твої потреби. Якщо я захотів сексу, ти маєш бути готова. Це твій обов'язок. І вони в такій парадигмі живуть. В нас, наприклад, був такий один кейс, коли жінка просила зробити щось, щоб її швидше розвели, розлучили, тому що чоловік кожного разу, коли їм там відклали, а він затягує, адвокат його затягує процес розлучення, і кожного разу, як їм відклали або не розлучили все ще, він приходить додому і каже, все, давай. І вона іде на цей сексуальний контакт, хоча каже про те, що ну, я вже не маю сили, я вже дуже змучена, я вже, ну, мені там неприємно, бридко і так далі. І коли ми починаємо говорити про те, що це зґвалтування у шлюбі, ти маєш право сказати ні, ти не обов'язково мусиш бути завжди готова до сексу. Ну, досить часто ми, особливо якщо це люди з вразливих категорій або десь сільських місцевостей, ми зустрічаємо таке нерозуміння. У нас є велика проблема з тим, що жінки не ідентифікують сексуальне насильство у шлюбі. Вони не готові говорити про сексуальне насильство у шлюбі, а з другої сторони чоловіки трактують свої сексуальні потреби як обов'язок, який має реалізовувати жінка, і вона має бути завжди готова до таких контактів. І ці три глибинні переконання дали 100% об'єднання всіх цих кривдників в дослідженні Добашів. Потім це дослідження, подібне дослідження, здійснила в Індії індійська дослідниця. Мені зараз складно згадати її прізвище, але воно є в мережі, щодо кривдників, які здійснили сексуальне насильство. Тобто Добаші досліджували вбивць, які вбили своїх партнерок або дружин. Ця індійська дослідниця, вона досліджувала гвалтівників. І дуже подібні глибинні переконання вона знайшла, і ці глибинні переконання об'єднали, власне, сексуальних насильників, гвалтівників у Індії. Добре, йдемо далі.
Так. І наступне дослідження, дослідження, яке називається «Графік убивства». Воно досить нове. Це дослідниця Великобританії, яка у 2019 році дослідила більше 400 кейсів про вбивство і знайшла такі спільні тенденції, які об'єднували всі ці кейси, і які вона назвала це як кроки до вбивства. І ці кроки я зараз озвучу. По-перше, був досвід кривдника переслідувань і насильства до цих стосунків. Тобто він вже проявляв себе в попередніх стосунках як кривдник. І на це досить важливо зважати і звертати увагу, особливо якщо ми працюємо в профілактичних напрямках, говорити про те з молодими людьми, з молодими дівчатами, про те, щоб дивитися чи цікавитися тими стосунками, які були до тебе. І часом ми зустрічаємо такі коментарі. От, з нею в нього був просто там треш, але я його перероблю. Я буду його любити, і він зміниться. Можливо, але дуже важливо знати про от такі от дослідження, які свідчать про те, що дуже такий фактор ризику. І на цей фактор ризику треба просто зважати. Я завжди бажаю людям щастя і оптимізму в стосунках, але я знайомлю своїх, наприклад, клієнтів, з котрими я працюю, в тому числі з тими дослідженнями, які вказують на те, що якщо були попередні насильницькі стосунки цього кривдника, то це дуже великий фактор ризику. Наступний дуже такий важливий фактор ризику – це така швидка динаміка розвитку стосунків. Тобто оці от букетні конфетні періоди, котрі попередньо перед зближенням відбуваються, тут в цих стосунках їх майже немає. Тобто ми познайомилися, і через там кілька годин чи через кілька днів я опинилася в його квартирі. Я собі не відслідкувала, як це сталося. В якийсь такий спосіб я переїхала до нього. Тобто це цитата одної з моїх клієнток, коли я почала досліджувати її стосунки з її партнером, і вона мені, бо я питалася, як відбувалося зближення, в який спосіб ви там познайомилися і перейшли до близькості. І це дуже швидко все. Тобто, отакий стрімкий процес зближення, він є фактором ризику. Він дає нам сигнал про те, що може бути якась небезпека. Це не обов'язково, але це можливий такий маркер, на який слід звернути увагу. Ну і далі починається насильство. Далі в стосунках переважає примус та контроль. Наприклад, ця клієнтка, про яку я розповідаю, що не зрозуміла, як опинилася в його квартирі, вона каже: я не купила ще жодної речі з одягу, яку би я хотіла. Кожного разу він йде зі мною в магазин, і кожного разу, якщо мені щось подобається, він це
знецінює, він каже, що цього не треба, і вибирає щось інакше. І переконує мене, хто не відбувається ніякого фізичного насильства. Але вона це відслідковує. Вона каже: я, ну, коли я це зрозуміла, що з часу, коли я до нього переїхала, в мене не появилося жодної речі, яку би я хотіла. Він приймає рішення за про всі покупки, в тому числі особисті покупки, які вона здійснює. Це сигнал про насильство. І вона каже: я не бачу насильства. Ну, тобто, коли ми дивимося так на загал, це дуже така, ну, якби респектабельні стосунки, все окей. Коли я говорю, наприклад, з дівчатками про там перші стосунки, про перші контакти, я завжди звертаю увагу на відмінність між опікою і турботою. Тому що це також дуже такий, ну, з моєї точки зору, важливий маркер, про який треба, на який треба зважати. Кривдник дуже часто стає в позицію опіки, коли я відчуваю себе дитиною. І це така, знаєте, спокуслива позиція, тому що про мене дбають, про мене приймають рішення замість мене. Я не переживаю, за що я буду там на зиму якесь взуття купити, чи що потрібно мені, про що мені потрібно подбати. Все відбувається. Але це така, знаєте, тепла вода, яка гріється. І ця жабка, котра вже в цій теплій воді знаходиться, вона не вискочить з цієї теплої води. Вона вже в цій воді звариться. Якщо би вона відразу в цю воду була вкинута, вона би вискочила. Якби я зразу бачила, який він кривдник, я би ніколи в ці стосунки не ввійшла. Але насильство відбувається дуже поступово. Ми ніколи не зв'язуємо свою долю з там людиною, яка зразу там починає мене кривдити, починає з мене знущатися. Ми зв'язуємо свою долю переважно з людиною, яка про мене дбає, вона уважна до мене, вона хоче, щоб мені було добре. І це людина, з якою я починаю бути вразливою і вступаю в стосунок. Але якби впізнати оцю, чим відрізняється опіка від турботи. Це питання, яке я часто задаю в аудиторіях. Зараз я відповім на це питання, бо ми не маємо часу. Ми маємо тільки по дві години на кожен вебінар і навіть менше. І це, ну, фактично такі спресовані тренінги, які я проводжу, спресовані там кількаденні тренінги в 2 години. Отже, опіка, вона завжди зверху вниз, вона завжди з позиції влади і контролю. Турбота, вона завжди на рівні, вона завжди цікавиться твоєю точкою зору. Позиція, що ти скажеш. Я сиджу в ресторані, наприклад, п'ю пиво з подружками, і тут дзвонить мій партнер і питається: слухай, ти що, 12-та година ночі, що ти собі думаєш взагалі? По району ходять маньяки, я переживаю, діти плачуть, а ти в 12-й годині ночі п'єш пиво. Я сідаю в машину і зараз за тобою заїду. І питання полягає в тому, чи це опіка, чи це турбота. І відповідь на це питання полягає в наступному. Це опіка, і для того, щоб ця опіка стала турботою,
в кінці цього запитання, в кінці цього, цієї розмови, що я сідаю в машину і за тобою їду, потрібно поставити запитання «Окей?». Тобто ти даєш згоду на те, щоб я сів в машину і приїхав за тобою. Тоді ця опіка перетворюється в турботу. Коли мене питають дозволу щодо рішення, щодо мого життя чи мого тіла, то тоді це турбота. Я можу сказати, та, давай, я вже собі випала, приїдь, забери мене. Я можу сказати, знаєш, я візьму таксі і сама прийду. Я можу сказати, ні, не треба нікуди, не їдь, мене хтось привезе. І це на моїй стороні рішення. А коли я чую, що я беру машину і приїду за тобою, і тут немає варіантів вирішення, прийняття рішень мною, то тоді це опіка. Я сподіваюся, що ви розумієте цю різницю, тому що це дуже суттєві такі нюанси, про які ми часто не зважаємо. Коли ми попадаємо в цю, знаєте, в це середовище, таке тепле середовище опіки, ми регресуємо до такого, знаєте, дитячої позиції і потім через деякий час, на жаль, опиняємося в стосунках насильства, тому що опіка – це завжди про значну перевагу сил. Добре, повертаємося до графіку вбивства. Значить, щось відбувається в житті, коли кривдник розуміє, що він втрачає контроль. Тобто, або вони зупиняють стосунки, наприклад, вона каже, знаєш, все, я вже з тобою не можу, я більше з тобою не буду. Це дуже великий фактор ризику. І є дослідження, які проводилися в Сполучених Штатах Америки, які кажуть про те, що період дистанціювання, період, коли ми сепаруємося, період сепарації, небезпека сепарації, збільшує ризик бути вбитою дружину в десятки разів. Я зараз не пам'ятаю точних цифр, але ці дослідження досить шокуючі. Тобто, як тільки кривдник розуміє, що він втрачає цю постраждалу, він розглядає її як свою власність, і він каже, не будеш моєю, не будеш нічиєю, і вбиває. Ми до широкомасштабного вторгнення в період ковіду мали в Україні досить такі резонансні вбивства, таку серію цілу фемициду, коли молоді хлопці вбивали дівчат власне в період, коли вона сказала, що я з тобою не буду. Один облив там якоюсь кислотою, інший вбив, зняв квартиру і запросив її для прощання, і потім вбив тут навіть у Львові. Тобто ми мали цілу серію таких, власне, специфічних вбивств, коли стосунки були під загрозою розриву, коли він розумів, що він її втрачає, і відбувається вбивство, власне, під такою ситуацією. Ескалація – наступний крок, п'ятий крок, коли кривдник починає збільшувати свою присутність, своє нависання, свій контроль в житті постраждалої і погрожує суїцидом.
Суїцидальність – це фактор, який ми завжди досліджуємо, коли працюємо. І суїцидальність також входить в форму оцінку ризиків, яку проводить поліція, оцінюючи, наскільки є високим ризик повторного насильства. І суїцидальність – це він дуже серйозний цей фактор, тому що досить часто буває так, що кривдник вбиває постраждалу, можливо, і дітей, і тоді покінчує життя самогубством. Тобто, фактично, оці погрози суїцидальністю ми завжди закликаємо сприймати серйозно. Наступний крок в цьому графіку – це рішення. Я вирішую, що ти не будеш нічия. Я тебе втрачаю і вирішую в якийсь спосіб це зупинити. І потім сьомий крок планування. Він там продумує спосіб, в який він буде її вбивати. І наступний крок – це саме вбивство, сама реалізація цього плану. І тут ви бачите вперше на моїй вже другій презентації слово «жертва». Власне, слово «жертва», і тут є запитання в чаті, слово «жертва» ми застосовуємо виключно до людей, які загинули. Тобто, коли людина жива, коли вона бореться, коли вона має шанси і перспективи, ми її ніколи не називаємо жертвою. Ми говоримо про жертву війни, про жертву, не знаю, ДТП, про жертву Голокосту, але ми не говоримо про живих постраждалих від домашнього насильства як про жертв, тому що це слово забирає перспективу. Це слово так якби не дає, воно виснажує цю людину. І коли ми працюємо з такими людьми, наше завдання, я буду про це говорити трошки далі в п'ятницю, але наше завдання – дати їй більше спроможності, дати їй більше ресурсу, дати їй більше сил, зробити так, щоб вона могла виходити з цієї ситуації самостійно і брати, повертати контроль над своїм життям. І тому ми слово «жертва» не застосовуємо. І ще одна історія, на якій я хочу зупинитися, зараз буде опис насильства, тому давайте я зараз повернуся. Тому якщо це в якийсь спосіб вас може тригернути, чи підняти якийсь травматичний досвід, то, будь ласка, зараз про себе подбайте, попийте води, чи в мене є така, знаєте, універсальна вправа, якою я вчу всіх, майже всіх своїх клієнток, і яку я сама застосовую досить часто, коли працюю з постраждалими. Вона називається «Точки опори» або «П'ять точок». Зараз я зупиню презентацію, щоб з вами трошки більше поговорити. Отже, п'ять точок або точки опори. Ми сідаємо і даємо тілу зрозуміти, що воно має точки опори. Якщо базова така позиція – це сидячи, але якщо я не маю, наприклад, можливості сидіти, припустимо, я чекаю перед судом і мені треба стабілізуватися, це така вправа на стабілізацію, то я можу опертися на стіну і тоді це буде просто там три точки. Це будуть ноги. Ми сідаємо. Зараз сядьте, будь ласка, відволічіться від там своїх справ. Сядьте так,
щоб ваші ноги стояли на підлозі. І таким внутрішнім поглядом просто відчуйте, як права нога торкається землі, підлоги чи опори. Тобто можна трошки так притиснути цю ногу, щоб відчувався цей контакт. Ми даємо тілу зрозуміти, що це місце нашої опори. Потім на ліву ногу така сама процедура. Тобто просто внутрішнім поглядом спостерігаємо, як підошва ноги, стопи торкається землі, опирається на землю. Трошки так далі. Я виключила презентацію. Да. Далі ми спостерігаємо, увагу свою опускаємо на наші сідниці. Просто досліджуємо, як тіло наше, сідниця і основа там литки, основа ноги опирається права сідниця і права нога, і потім ліва. Просто так можна навіть, знаєте, побалансувати, щоб ми відчули цю опору. І п'ята точка – це спина. П'ять точок опори ми даємо психіці зрозуміння, що ми маємо на що опиратися. І далі наступна, так якби, наступний крок – це спостереження за тим, як ми дихаємо, і спроба опустити своє дихання на живіт для того, щоб дати сигнал, що стрес відміняється, тобто, щоб включити антистресову програму нашої психіки і просто поспостерігати за тим, як ми дихаємо. Це дуже стабілізуюча вправа. І коли ви маєте там комунікацію з людиною в дуже сильних емоціях, коли вона прийшла там до вас, розповідає про щось і плаче, або там ви розумієте, що ваші якісь спогади піднімаються, то це сигнал, власне, вискочити з цього такого виру, травматичного виру, і зосередитися на оцих п'яти точках, стабілізуватися, і в такому стані ви можете значно більше допомогти цій людині, ніж просто разом сісти і почати плакати. Тому, будь ласка, використовуйте її, вона така досить універсальна. Ми її застосовуємо, коли готуємо постраждалу до суду, особливо, якщо це постраждалі там з сексуальним насильством, коли вони зустрічаються з гвалтівниками. І це допомагає досить добре стабілізуватися, як мені, наприклад, коли я працюю з такою людиною, так і цій людині, котра... насправді, коли я це застосовую, то моя клієнтка навіть не помічає того, що я в такий спосіб стабілізуюся. Вона в своїх цих розповідях, я на кілька секунд відлучилася і потім знову приєдналася, і я значно ефективніше можу допомагати, чим до того. Тому, коли ми говоримо про якісь, описуємо якісь випадки насильства, то в такі моменти важливо бути в стабільному стані. І зараз я якраз хочу перейти до опису насильства. Перед тим, як зачитати цю історію, я хочу розповісти передісторію історії. Це підхід, як ми маємо розповідати про насильство, тому що оскільки тут багато хто з нас
Є людьми, котрі спілкуються з різними вразливими групами жінок, і ми часто можемо розповідати чи в соціальних мережах, чи в на зустрічах з якимись журналістами чи журналістками, то цей підхід дуже гарно показує, в який спосіб ми маємо робити акценти. Це підхід шведської експертки-журналістки Лінди Коутс, який вона застосувала на просто от взяла газетну статтю опису з кримінальної хроніки опису одного зґвалтування. Я зараз прочитаю цю статтю, вона дуже коротенька, і буде опис зґвалтування. Він пішов за нею по тротуару, вона відскочила. Він підскочив, щоб зловити її. Вона перейшла на інший бік. Він схопив її за плечі і кинув її на землю. Вона каталася на землі і намагаючись звільнитися. Він тягнув її до кущів, вона чіплялася за коріння дерев, щоб він не зміг затягнути її в кущі. Вона почала кричати, він тримав камінь над її головою, погрожував вбити її, якщо вона буде кричати. Вона перестала кричати, він називав її лайливими іменами. Вона сказала, ти не хочеш цього робити, ти не хочеш мені робити боляче. Він змусив її повернутися до себе, вона відвертала своє обличчя, він намагався зняти її пояс, вона випучувала живіт, щоб він не зміг зняти її пояс, він кинув її на землю, щоб втримати її всім тілом, вона схрестила ноги, щоб він не зміг зняти її штани, він пересилив її і вагінально зґвалтував її. Вона була налякана, і щоб уникнути більших травм, вона встала і пішла в інше місце. Оце стаття, яка була надрукована в газеті, і Лінда дала нам оцю статтю і сказала, будь ласка, зараз викресліть все, що стосується її поведінки. Кожне речення, яке описує її поведінку, будь ласка, викресліть. І ми викреслили в такий спосіб, як тут зображено. І далі вийшла наступна історія. Він пішов за нею по тротуару. Він підскочив, щоб зловити її, він схопив її за плечі і кинув на землю, тягнув її до кущів, тримав камінь над її головою, погрожував вбити її, якщо вона буде кричати. Він називав її лайливими іменами, змусив її повернутися до себе, він намагався зняти її пояс, кинув її на землю, щоб втримувати її всім тілом, він пересилив її і вагінально зґвалтував її. Це результат, який ми отримали, викресливши всі згадки про постраждалого. І, власне, такий підхід Лінда використовує, і коли я, наприклад, проводжу тренінги для журналістів, ми дуже багато про це говоримо, і я заохочую їх в такий спосіб, власне, дивитися на насильство. Тому що, чому? Питання риторичне. Тому що, коли ми починаємо описувати поведінку постраждалої, то що робить наша психіка? Наша психіка, коли я от читаю цей текст, вона хоче, щоб я була в безпеці. І перше, що вона робить, це ідентифікує мене з постраждалою, і я починаю аналізувати, що вона зробила не так, для того, щоб не бути зґвалтованою. Що вона? Може, вона заслабо відпучувала цей живіт? Може, вона запогано його просила? Може, вона дуже повільно йшла? І це така пастка, в яку попадає психіка будь-кого з нас,
переводячи нас в позицію victim blaming, так званого, коли ми знаходимо, шукаємо і знаходимо причини, чому сталося там насильство чи зґвалтування з причини пов'язаної з постраждалою. Тобто ідея тут в тому, що ну, ми попадаємо в цю пастку психіки для того, щоб врятувати себе, щоб бути в безпеці. У нас був дуже цікавий такий судовий кейс. Ну, там було дуже такі жахливе насильство, і суддя досить притомна, досить така ну, свідома, так уважно слухала постраждалу, не було ніяких там якихось таких грубих зауважень щодо там гендерних стереотипів чи ще чогось. І вона от слухала і так, знаєте, сіла і каже, питає постраждалу: скажіть, будь ласка, але чому він так з вами поводився? Оце от було питання до постраждалої. І наша постраждала каже: ну от він сидить. Спитайте його. Тобто, що зробила психіка цієї судді? Вона приблизно такого самого віку, як ця постраждала, вона її ідентифікувала дуже швидко з собою. І для того, щоб якби підсвідомо зробити цей досвід далеким від себе, вона запитує таке. Кожного разу, коли нам хочеться запитати, чому він вас кривдить, будь ласка, згадайте про те, що це не питання до постраждалої. Це питання до кривдника. І коли ми починаємо описувати, в нас було дуже багато таких резонансних ситуацій, зґвалтувань в Україні, де журналісти починали досліджувати, наприклад, був випадок, припустимо, зґвалтувань в поліцейському участку поліцейськими. І ми мали жахливі журналістські розслідування, коли журналісти починали досліджувати, яке дитинство мала постраждала, з ким вона там дружила, з ким вона зустрічалася. Ніхто, на жаль, не досліджував дитинства кривдників. Ніхто не... Кривдники лишаються в тіні. Основна проблема цього соціального контексту насильства, з моєї точки зору, це те, що на поведінку кривдників ніхто не зважає дуже часто. Тобто, коли ми беремо будь-яке висвітлення насильства, зґвалтування чи іншого гендерно зумовленого насильства, ми зосереджуємо, ми бачимо, ми чуємо про те, що вона там була з вразливої сім'ї, вона була безробітна, або вона була дуже успішна. Тобто ми починаємо описувати, читати описи життєвої ситуації постраждалої, а кривдники завжди залишаються в тіні. І з моєї точки зору дуже важливим таким, знаєте, фокусом активізму має бути, власне, включення світла на кривдника, зосередження цього світла на кривднику, що він робив, як він прийшов до цієї ситуації, як соціум йому сприяв в тому, що він здійснив це насильство, як держава уможливила це насильство. І тоді ми будемо мати ну, якісь якісніші і журналістські розслідування, і наші коментарі, наші інтерв'ю будуть значно чутливіші до проблем насильства і саме проблем постраждалих. Так.
Ну і тут кілька таких коментарів, що ми говоримо, що ми не говоримо. Я вже сказала про те, що ми не вживаємо слово «жертва». На жаль, ця тенденція, вона міжнародна ця тенденція, вона почалася досить недавно. І, на жаль, деякі міжнародні документи все ще мають слово «жертва» в своєму тілі, в своєму тексті. Українське законодавство вже не має слово «жертва» в жодному документі. Але, наприклад, Стамбульська конвенція досить широко застосовує. Ми знаємо, що Стамбульська конвенція – це досить давній документ, і тоді ми ще не мали таких ініціатив відмовлятися від слова «жертва», тому це треба враховувати. Ми не застосовуємо словосполучення «піддалася насильству». Вона не піддається насильству. Це кривдник здійснює насильство. Це не відповідальність постраждалої за те, що здійснюється насильство, і сама спровокувала. Оце також дуже важливий момент. І тут я бачила, я вже це закінчення вже моєї презентації, я відразу переходжу до коментарів і відповідей на запитання. І тут було запитання, чи є дослідження віктивності постраждалих від гендерно зумовленого насильства, і чому, наприклад, жінка, яка залишила кривдника, з часом починає нові стосунки, новий партнер знову застосовує насильство. Так, це запитання в чаті. І я собі дозволю відповісти. Ну, по-перше, до провокацій, до віктивності. Ну, протягом сьогоднішнього вебінару я намагалася, щоб ми розуміли, що за насильство несе відповідальність кривдник. І як би себе, наприклад, дитина мала не поводила, все одно рішення і відповідальність за насильство в цих стосунках лежить на кривднику. Та сама перспектива тут, тобто відповідальність на кривднику. І що би я не робила, ну, тобто, ми можемо зробити експеримент. Візьміть мене, спровокуйте, щоб я вас вдарила чи там здійснила насильство. Це неможливо. Якщо я не хочу здійснити насильство, що би не відбувалося, я не здійсню це насильство. Щодо віктивності, це поняття, яке було вилучено з, в тому числі з українського законодавства під дією, тому що перший закон про домашнє, про так зване, перший закон у нас був про насильство в сім'ї, і він в першій своїй редакції мав відповідальність за віктивну поведінку. І під дією багатьох звернень правозахисників і правозахисниць міжнародних організацій до України, Україна відмовилася від цього поняття «віктивна поведінка» і «провокація насильства», і особливо покарання постраждалої за провокацію насильства. Це вже не є частиною нашої практики, і такого зараз в Україні, як мінімум в законодавчій базі, ми не застосовуємо. Що стосується того, що жінка, яка залишила кривдника, з часом починає нові стосунки, і новий партнер знову застосовує насильство. Тут відповідь може бути в різних аспектах. Ну, по-перше, у нас дуже багато чоловіків-кривдників, і могло знову не пощастити, і вона знову попала на кривдника, який знову здійснює насильство. По-друге, ми
має, ну, тобто, знову ж таки, в цю саму парадигму повертаючись, якщо цей кривдник здійснює, цей другий кривдник здійснює над нею насильство, це не означає, що вона в якийсь спосіб має страждати. Ніхто не має права здійснювати насильство щодо іншої людини. І держава, що би вона не робила, держава має втрутитися і захистити цю людину. Тобто є дослідження, які... які розпаковують. Я, на жаль, на цих вебінарах досить мало розпаковую психологічних таких теорій і підходів. Але є дослідження, які досліджують віктимність і ну, свідчать про те, що є кілька відсотків власне в є кілька відсотків такої віктимної поведінки, яка націлена на швидше розрішення цієї фази наростання напруги. Коли наростання напруги відбувається дуже сильне, постраждала вже не може витримувати, і вона робить щось таке, щоб вже скорше відбулося то насильство, щоб вже не очікувати на це скривдження. Вона не витримує цього напруження. І, але це тільки кілька відсотків, і це ні в якому разі не може бути виправданням насильства. Це ну, дуже важливо розуміти, що, що би не відбувалося, ми ніяк не маємо права, що би не відбувалося в поведінці постраждалої, я маю на увазі. Кривдник завжди може дистанціюватися і не здійснювати насильство, звернутися по допомогу і не здійснюватися. Ой, я забула, що я ще мала говорити про ці про корекційні програми. Отже, повертаємося ще кілька слів. Я не чую вас, Вікторія. Кілька слів про корекційні програми. Ми ще маємо там буквально кілька хвилин. Я досить швидко це зроблю, добре? Отже, корекційні програми. В нас, по-перше, Стамбульська конвенція зобов'язує державу здійснювати створювати можливості для того, щоб кривдники могли отримувати допомогу в корекції своєї насильницької поведінки. І тут важливо розуміти, що з моєї, ну тут я даю тільки свої судження, тобто це висновки, які я приймаю особисто з огляду на якісь свої там досвіди і діяльність. Тобто я переконана в тому, щоб корекційна програма, тобто спеціальна програма для того, щоб кривдник скоригував свою поведінку, щоб ця програма була ефективною, ми маємо зробити так, щоб кривдники зверталися добровільно. Я час від часу маю такі звернення, коли постраждала каже про те, що вона стала змінювати свою поведінку, і кривдник каже, знаєш, я би також пішов до психолога, можете запитати свого психолога, може вона мене прийме, я не працюю з кривдниками, я працюю тільки з жінками, які кривдять своїх дітей. Ну, це інший такий, така специфіка кривдників. І я його можу скерувати до своїх колег. І такі звернення є значно ефективніші, ніж ті звернення, які відбуваються за рішенням суду. У нас в Україні діє така можливість, що суд скеровує кривдника на проходження так званої програми для кривдників, за непроходження цієї програми кривдник буде нести кримінальну відповідальність. Тобто, якщо він скерований і уникає цієї програми, то наступає кримінальна відповідальність.
І це, ну, насправді така, знаєте, з моєї точки зору, це такий трохи симулякр. Коли кривдники приходять на цю програму, бо мають прийти, тому що їм загрожує кримінальна відповідальність, і вони стають в позицію, ну, давай, ісполняй. І бідні психологи, котрі ісполняють, вони досить часто, ну, зустрічаються з досить таким складним опором, тому що фактично, коли немає бажання змінити свою поведінку, то тоді досить складно це бажання так якби інтегрувати. Тут також я вставила коментар про значну мотиваційну частину. На жаль, ті корекційні програми, які я бачила, тому що в нас всі органи місцевого, основні органи місцевого самоврядування, вони можуть затверджувати свої типові програми на основі великої програми. Всі ці програми, які я бачила, вони мають дуже маленьку або взагалі не мають мотиваційної частини. Тобто, фактично, для того, щоб корекційна програма була дієвою, з моєї точки зору, що би я робила, це я би значно збільшила мотивацію, я би значно збільшила час, коли ми працюємо з тим, як насильство впливає на мене, як насильство впливає на людину, яку я люблю, як воно впливає на моїх близьких, на моїх дітей, на мою роботу і так далі. І тоді, коли я прийду до розуміння, що це насильство, воно знищує в тому числі мене, тоді я значно швидше зможу йти на співпрацю з людьми, які ведуть цю корекційну програму. І тут важливо, щоб ця корекційна програма мала як групові зустрічі, так і індивідуальну терапію. З того, що я бачила в різних країнах, дуже ефективно застосовується КПТ в корекційних програмах, які затверджені в різних країнах світу. Наприклад, в Хорватії досить добре використовуються програми на основі КПТ. То саме в Канаді і в деяких інших країнах. Тобто там є чіткі протоколи, працюють вони індивідуально зі злістю, з збільшенням імпульс-контролю. Тобто дуже багато там різних mindfulness-практик і так далі. І наступне, що я хотіла ще додати, що з моєї точки зору, я погоджуюся, я мала обговорення цих корекційних програм з однією експерткою Сполучених Штатів Америки, вона дослідниця в університеті, і вона сказала також, що їхні дослідження показують, що якщо програма не несе цього такого глибинного розуміння, як гендерується цей кривдник, як він був згендерований, як насильство було йому передано цим соціумом, ця програма не буде ефективна, і тому частина оцих гендерних стереотипів, частина оцих практик, соціальних практик гендерування, вона має бути значною в цих корекційних програмах. Нарешті вже все, що я планувала представити вам сьогодні. І тут ще було питання про глибинне переконання. Дуже, ну, там різні напрямки дуже добре працюють з глибинними переконаннями, в тому числі КПТ напрямок, схемотерапія добре дають раду з глибинними переконаннями, які є причиною наших тих чи інших поведінкових проявів. Це індивідуальна терапія, Оля. Від нас все. Якщо є немає питань чи зауважень, то дякую.
Тоді дякую, можемо до зустрічі в п'ятницю. Дякую, до зустрічі.